эфире «Обозреватель Лайв», с вами Евгения Костина. А мы сегодня с вами будем говорить о гендерной неравенстве. Ну, собственно говоря, почему я смеюсь, да, потому что две женщины будут говорить о том, почему у нас мужчины ущемляют в правах, да. Ну, тут нас, конечно, на «Обозревателе» этого нет, хотя Андрей Глухонько периодически пытается, но у него ничего не получается, как видите, мы живы. Не могу не сказать, да, о том, что на самом деле, вот у меня в гостях народный депутат Украины Ирина Суслова. Она одна из 51 женщины в новом составе Верховной Рады Украины. Это при 422 народных депутатов. Сегодня смотрела, уточняла, было 422 на сайте Верховной Рады. Может пока мы завтракали, кого-то уже лишили неприкосновенности. Это 12%. А вот в первом составе Верховной Рады в 91 году было всего 13 женщин. Но это было 2,7% от общего количества народных депутатов. Ир, есть такое мнение, что чем больше женщин у власти, тем мирнее страна и тем больше, ну скажем так, успешнее сама страна и эффективнее. Это правда или нет? Ну, на самом деле, давайте будем говорить, от чего берутся такие мысли и такие утверждения. Вернемся, собственно, в историю скандинавских стран. Швеция, Норвегия, да, и одни из самых успешных стран. Это страны, правильно вы сказали, это одни из самых успешных стран, экономический рост там достаточно высокий. А теперь давайте посмотрим на историю. Когда же там начался экономический рост и когда там достиг уровень жизни одного из самых высоких уровней жизни во всем мире, да, эти страны возглавили топ лучших стран по уровню жизни во всем мире. Именно тогда, когда почали впроваджуватися позитивні дії щодо гендерного квотування. Тобто саме в той період часу, коли гендерна рівність почала набувати популярності. Тобто 30% жінок у політиці на найвищому рівні, потім 40%, і на сьогодні в парламентах скандинавських країн більше 44%, там 44, 42, 40, в залежності від країни, і вони мають одні з самих найвищих показників по рівню життя. Тобто ми абсолютно і повністю говоримо про те, що економічне зростання почалося з приходом жінок до влади, причому на найвищий рівень, не тільки на рівень органів місцевого самоврядування. Бо якщо ми говоримо про парламент український, то дійсно, жінок сьогодні 12%. Якщо ми говоримо про облдержадміністрації, з 24 голів облдержадміністрації лише одна жінка так, у Харкові пані Юлія Світлична, голова облдержадміністрації. Якщо ми говоримо про представництво в обласних радах, це там, де розподіляється найбільша кількість ресурсів через децентралізацію. Ми знаємо, що повноваження держава передає на місця. 15% жінок. Але давайте подивимося на сільські ради і селищні ради, де найбільша кількість проблем, але найменша кількість фінансових ресурсів. Так там представництво жінок на досить високому рівні, 35-40%, розумієте, так? Тобто там, де є багато роботи і мало ресурсів, там жінки йдуть, обираються і беруть на себе відповідальність, і їм висловлюють довіру. А там же, де є питання розподілу фінансових ресурсів і впливу на ті чи інші процеси, які тим чи іншим чином відображаються на безпосередньому житті громадян, так, на рівні області країни, то там жінок дискримінують за ознакою статі. Тобто, вони, на жаль, де кормушка більша, там чоловік. На жаль, вони не представлені у необхідній кількості. Але ми це намагаємося змінити. Саме тому наразі є зареєстрований законопроект, який пропонує впровадження гендерної квоти у вигляді 30% із обов'язковим правилом квотування у кожній п'ятірці. Що це значить? Це значить, що у кожній п'ятірці 30%, тобто 2 місця, має бути забезпечено для іншої статі. Ну, сьогодні під іншою статтю мається на увазі жінки. Як буде завтра? Ну, можливо, як у Швеції будуть перемагати партії, які мають феміністичний напрямок такий, знаєте? І от ми до того прагнемо. Прагнемо до того, щоб, як вам відомо, в країні у нас проживає 52% жінок і 48% чоловіків. Але не зрозуміли, чому не паритетне представництво. Звичайно, в Конституції прописано, що всі ми є рівними і не може відбуватися жодна дискримінація. Ні за ознакою статі, ні за ознакою, ні за релігійними ознаками, ні і так далі. Ну, до речі, в Конституції стаття 3, там закріплює рівність чоловіків та жінок у нас. Третя стаття Конституції. Але, на жаль, ми бачимо, що відбувається нерівність. І досить часто чоловіки нам говорять про те, що ну ми ж не винні, ми ж вам не забороняємо, типу, ви маєте можливість. Так, ми маємо можливість, але ми не маємо економічних ресурсів і доступу до економічних ресурсів. Тому що, якщо ми беремо питання економіки,
ми бачимо, що заробітні плати жінок на 25% нижче, ніж на аналогічних посадах заробітні плати чоловіків. Чому? Ось вам дискримінація за ознакою статі. Жінок на 75% жінок працюють на некерівних посадах. Лише 25% жінок займають керівні посади в нашій країні. Розумієте, так? Чому? Тому що коли беруть на роботу людину, перше питання – ти чоловік чи ти жінка? Ну, звичайно, і коли ти заповнюєш навіть анкету, так? Чоловік чи жінка? Це одне з перших запитань. Так, одне з перших запитань. Питання – навіщо? Навіщо це питання? Ви же обираєте не чоловіка чи жінку собі, так? Для там стосунків, побудови сім'ї. Ви же обираєте фахівця, тому першими питаннями мають бути, да, там якісь досвід. Питання пов'язані з досвідом, з освітою, з фахом, з вашими цілями по життю, так? Ну, тобто, якась фахова класифікація, а не питання статі. Тут стоїть питання статі. Далі питання, одружена чи не одружена? Ну, якщо ти одружена, то в тебе вже менше шансів зайняти посаду керівного. А якщо в тебе, не дай Боже, ще є діти, то взагалі, ну, це просто мрія, то тобі необхідно конкурувати і бути на там три сходинки вище за чоловіка. І ти маєш працювати більше. Більше, ефективніше, знати більше, мати більше досвіду, мати вищу кваліфікацію, кращу освіту, можливо, декілька освіт. До речі, жінки по статистиці в Україні на 10% жінок більше є, які мають дві вищі освіти, ніж чоловіків. Тому тут взагалі дуже цікаво. Але я не говорю про те, що це значить, що завтра ми кажемо ні, все, мужчини, от ви збоку, а ми тут тепер головне. Ні, ми говоримо про те, що давайте зробимо так, аби було паритетне представництво, аби жінки мали такий самий доступ і таку саму можливість доступу до роботи, в тому числі до служби у військових у Збройних силах України, так? Чому жінок сьогодні обмежують? Чому жінки працюють у Збройних силах, але оформлені не на тих посадах, на яких працюють, а, наприклад, на там кухарки, друкарки, так? А насправді виконують бойові завдання. Угу. Але вже держава не надає їм соціальних гарантій, оскільки вони не мають права по закону займати ті чи інші посади. Щоб ви розуміли, нічого на сьогодні, собі, через те, що пан Полторак дійсно зробив неймовірне, тому що, ну, це справді з розряду неймовірного, він розширив перелік посад для жінок військовослужбовців до 100 посад, на які жінки можуть претендувати, в тому числі і жінки можуть бути снайперками. Але, на жаль, ще багато посад залишаються закритими для жінок, і жінки не можуть працювати в армії. Але ми бачимо, скільки жінок, і я знаю, що ваше видання постійно висвітлює цю інформацію, скільки жінок є в армії, скільки жінок є волонтерів, які перебувають на передовій, скільки з них готові виконувати бойові завдання. Більше того, я хочу сказати, що зараз реалізовується один проєкт, який називається «Невидимий батальйон». Натхненником цього проєкту, його реалізатором є Марія Берлінська. Багато про неї говорять і пишуть, але хочу відзначити наступне. Вони наразі знімають фільм про жінок, які працюють в АТО, які виконують завдання військові в АТО. Так? Планується презентація даного фільму у жовтні, якщо я не помиляюся. Це буде просто фурор, і от вона може розповісти набагато більше про те, що, як жінкам в армії, що вони там роблять і що вони потребують. Інше питання в тому, що для розширення кількості посад ми маємо ще дати можливість жінкам отримувати військову освіту. Сьогодні діють абсолютно дискримінаційні накази Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, існує постанова Кабінету міністрів, які забороняють жінкам взагалі отримувати навчання. Навчання у військової кафедри і в профільних училищах, в профільних університетах. Це як? Чому, якщо жінка хоче бути військовим, вона не може цього зробити? Якщо я маю сили, якщо я відповідаю критеріям фізичним, психологічним, чому я не маю права претендувати без жодних преференцій, як чоловік, на цю посаду? Ні, ну от я військовим журналістом хотіла стати, але мені сказали, жіночка. Найн.
Йди звідси, ну, взагалі. Бо ти жінка, тут же дискримінація, ну, за ознакою статі. Тому ми вимагаємо це скасувати і працюємо, ну, насправді багато працюємо над тим. Але дивіться, у зв'язку з тим, що скасовані можливості для жінок займати, займатися цими професіями, претендувати на них, їм заборонено навчатися. Навіть дітки, от дівчатка не можуть вступити до кадетських корпусів, бо в наказах Міністерства освіти йдеться про те, що забезпечити можливість там хлопчиків там приймати участь, навчатися, ну, в таких-то навчальних закладах. Про дівчаток мова не йде. Ну і відповідно не створені жодні умови. Тобто, ну, немає жіночих санвузлів і так далі. Ну, тобто не створені умови для того, щоб жінки мали, дівчатка мали можливість, та, і там отримувати первинне навчання у. Давайте повернуся до квотування, тому що я гадаю, що це, ну, класна міра. Тому що, ну, скільки було розголосу до квотування щодо музики української, так, там, мови, так. Та, вже президент мовник підписав мовне квотування. Ну, останнє, коли про мовне квотування, я нагадаю, що президент написав собі на Фейсбуці, написав так: я з вами розмовляв, товариші з телебачення, але ви мене не почули. Отже, буде отак. Тому може і так і зробити, тому що якщо не хочуть давати волю самі розради, та, то може квотування. Ну, готові, де підписатися? Так, значить, дивіться, зараз я, я готова. Я зрозуміла, я вас почула. Ми, так, зараз ми маємо союзників, я це, ну, так, ми зараз пробігнемося по обозрівателі, дівчата всі підпишуть. Я зрозуміла. Насправді, є напрацьований законопроект, і, до речі, про дівчат у медіа ми зараз також можемо поговорити. Давай. Є законопроект 1456, який було зареєстровано ще 2 роки тому. Цей законопроект встановлює квоти у закон, пропонує встановити квоти у законі про вибори народних депутатів України у вигляді 30% для іншої статі. Але, на жаль, в цьому законопроєкті не передбачено санкцій. Тобто, якщо квоти не дотримуються, то суб'єкт виборчого процесу, тобто політична партія, через суд реєструє у будь-якому разі свій список. Розумієте, так? Тому наразі ми хочемо внести цей законопроект на розгляд Верховної Ради, і співголова МФО «Рівні можливості» вже зробила відповідну заяву і звернулася до Парубія. Ми ще раз будемо йому направляти дане звернення з проханням винести це питання в порядок денний, прийняти рішення в першому читанні і до другого читання допрацювати даний законопроект і врегулювати питання санкцій. Тобто, якщо партія не дотримується тих квот, які є задекларовані, а я хочу нагадати, що це зобов'язання України перед Європейським Союзом, яке є виписане. Тобто, Україна взяла на себе зобов'язання зробити все для того, щоб було не менше 40%, навіть не 30%, а 40% представництва іншої статі. От в Європарламенті зараз 35%. Так, всі рухаються до 40% поступово. Тобто, ми говоримо, що це не просто право, це вже зобов'язання, яке ми задекларували як країни, готові його виконувати. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект поставили на розгляд в порядок денний, перше. Друге, ухвалити його в першому читанні. До другого читання доопрацювати, внести зміни, які стосуються безпосередньо санкцій застосування. Тобто, у разі, якщо не дотримується партія квоти, будь ласка, ми її знімаємо з процесу реєстрування. Вона не має права. От і все. І до другого читання допрацюємо і виконувати, ну, виконувати перше свої зобов'язання, працювати над тим, щоб були рівні права і можливості чоловіків, жінок, в тому числі в представницьких органах, такі як парламент. Ну, якщо ми говоримо про Раду, ну, насправді перше за історію Верховної Ради України аж 2 віце-спікера – це жінки. Так, так. Це дуже так, класно. Це правда. Але Рада не може проголосувати ту ж Стамбульську конвенцію, яка передбачає рятування тих не тільки жінок, але й чоловіків, які потерпають від домашнього насилля. Да. Це є величезна проблема. Чому? Тому що Стамбульська конвенція – це такий базовий документ, який ратифікували дуже багато країн. Ми прийняли, ми її підписали, але не ратифікували. Ми підписали її, але не ратифікували. Поряд з тим, під час, в день, коли виносилась на розгляд Стамбульська конвенція, виносилась 2 законопроекти. Перший законопроект, який передбачає зазначення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Воно буває 3 видів, так, психологічно, економічне і фізичне. От це перше. І друге, фактично імплементація положень Стамбульської конвенції. Це створення гарячої лінії відповідної державної, це створення бази притулків для жінок і дівчат.
дівчаток, дітей, які постраждали від домашнього насильства. Так? Ну, тобто це налагодження ефективної взаємодії між органами виконавчої влади для того, щоб постраждалі від домашнього насильства могли отримати фахову, якісну допомогу, соціальну, психологічну, юридичну, можливо, навіть економічну. І дійсно вони цього потребують. Знаєте, щодня в Україні від домашнього насильства потерпає, якщо я не помиляюсь, 368 жінок. От я щойно повернулася з Бухаресту, і от по тим даним, що ми маємо, це тільки ті, які інформують на гарячу лінію Ластради, про те, що от я постраждала від домашнього насильства, і якщо поділити кількість жінок, які телефонують за рік, то фактично це 368, якщо я не помиляюсь. Ви уявіть, яка цифра, це кожен день. Я хочу зазначити, що переважна більшість людей, які є кривдниками, да, по відношенню до цих людей, вони не несуть жодної відповідальності, окрім, можливо, адміністративної у вигляді накладання штрафу там 170 на родину. 170 гривень, та, які несуть фінансові наслідки родини. Тобто жінка подзвонила і потім в неї забирають, ну, з її сім'ї, з її бюджету. І це не вирішує абсолютно проблему, тому що ми не маємо реєстрів кривдників, ми не можемо передбачити, ми з ними не працюємо, не надаємо їм психологічну допомогу, не намагаємося знайти причини, а чому так відбувається, так? І саме через те, через певний проміжок часу, після того, як в сім'ї відбувається домашнє насильство, у нас відбуваються більш жорсткі злочини, коли жертва насправді застосовує силу до свого кривдника. Вона там певний час витримується, весь процес витримує, а потім вбиває. Причому наслідки, або дитина вбиває, скільки таких. Причому наслідки саме такі, вони трагічні. Тому парламент зобов'язаний ухвалити Стамбульську конвенцію. Більше того, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що не Стамбульська конвенція руйнує сім'ю, це те, що нам намагаються сьогодні нав'язати, а саме насильство руйнує сім'ю. І всі ті, хто не буде підтримувати ратифікацію Стамбульської конвенції, ухвалення законопроєктів в цілому у залі парламенту, вони є покривачами або, скажімо так, кришею тих кривдників, які завдають щодня співучасниками кришою, можна як хочете назвати. Ну, тобто, фактично, це люди, які несуть відповідальність перед жертвами за бездіяльність держави. Бо держава не може нічого вдіяти, поки це на законодавчому рівні не врегульоване. Я можу розповісти безліч випадків, навіть тих людей, які до мене звертаються. Це, повірте, жахливі випадки, коли чоловік приходить додому, бере жінку отак за шкірку, вибачте, бере її, б'є обличчям об землю, піднімає, витирає снігом обличчя і каже, ну ти ж мене любиш. Уявляєте, і таких випадків є дуже багато. Це переломані руки, переломані ноги, травми більш складні. Слухай, травми. Це насправді... І ніхто не несе за це відповідальність. Більш того, він не несе, чи там вона, серед жінок теж багато кривдників. Ну, більш морально там кривдників, психологічно, але все таке інше. Так? І це призводить до того, що людина, половинка йде. Разом з дітьми і неповноцінна родина. Розпадаються сім'ї, так, звичайно. Розумієте, в кращому випадку сім'ї розпадаються. В гіршому випадку це, ну, насправді, якщо ми говоримо про домашнє насильство, то переважно вони не розпадаються, а вони несуть, вони мають більш тяжкі наслідки. Наслідки, які пов'язані з злочинами, які вже караються у відповідності до законодавства України у вигляді позбавлення волі. Або по відношенню до однієї людини, до одного члена сім'ї, або по відношенню до іншого. Тому що хто здійснює... Хто застосовує насильство у сім'ї? Той, хто домінує, переважно, так? Якщо жінка сильніша, то жінка може здійснювати психологічне, навіть економічне насильство по відношенню до чоловіка. Про це також варто говорити, тому що Стамбульська конвенція – це не просто документ, який захищає там жінку. Там не приписано жінку. Звичайно. Це документ, який передбачає, який передбачає захист прав людини, да, від кривди, від насильства, яке може завдаватися в сім'ї. Причому там не тільки йде мова, якщо ми говоримо вже про законопроекти, які імплементовують, не тільки йде мова про тих людей, які проживають разом, тобто чоловік, жінка і дитина.
дитина. Це може йти мова навіть про родичів, які також можуть застосовувати насильство. І це може бути рахуватися домашнім насильством. Це якраз в даних законопроектах, які є на розгляді в парламенті, які потрібно ухвалити для імплементації положень Стамбульської конвенції. Тобто ми маємо говорити, що права людини – це базова цінність. Якщо ми вибрали європейський вектор, якщо Україна йде в Європу, ми говоримо, що права людини – це базова цінність. І навколо прав людини є захисту її прав, навколо конвенції захисту прав людини, ми маємо далі будувати все своє законодавство, всі відношення органів державної влади, правоохоронних органів і громадян. Ну, тобто, тут би я зараз просто аж бачу, знаєте, як нам в коментарях під відео пишуть, ну що, якщо Європа, то гейропа буде. Ну, попереду в нас у неділю буде Київ Прайд, постійно активісти його проводять, ну, чомусь воно супроводжується бійками, ну, якимись там, ну, ненормальними вчинками насправді. От чому так? І чи взагалі-то буде в нас колись регламентовано, чи якось ратифіковано, чи якось впроваджено щодо ЛГБТ-сообщества? Спільноти, так. Дивіться, ми от щойно говорили про Європу і про базову конвенцію захисту прав людини. Так от, що я хочу сказати? Суспільство має бути толерантним. Суспільство має сприймати вибір. На жаль, ми так не можемо зробити вжух. Сприймати вибір кожного. Це ваше право. Ви маєте право робити що завгодно, якщо це не протирічить діючому законодавству, якщо це не посягання на здоров'я, на право жити або там іншої людини. Тобто ви маєте робити те, що вам комфортно, те, що вам хочеться, але все те, що не заборонено законодавством, тобто не вчиняти якихось складних злочинів. Я гадаю, що до цього суспільство прийде. Це потрібно боротися зі стереотипами, які нам закладалися. Розумієте? Давайте згадаємо, що зовсім недавно, там більше 25, ну, зовсім недавно, так, Україна там вийшла з пострадянського простору, з Радянського Союзу, і от про які там речі закладалися от нашим батькам, нашим бабусям, що жінка має там зустрічати чоловіка вдома. Коли чоловік приходить додому, вона має бути охайно вдягнена, от, там у чистому вбранні, діти мають бути накормлені, заплетені, вона має накрити на стіл чоловіку, чоловік має поїсти, вона не має задавати йому питань, поки він їсть, бо він втомився із роботи. Значить, після того вона має там забезпечити вдома тишу, його відправити аби там в кімнату або ще кудись і не заважати ні в якому разі йому, поки він сам до неї не звернеться. Розумієте, да? Тобто нам нав'язували всі ці речі, що жінка друга, так само і тут. Дискримінаційні норми по відношенню не тільки до ЛГБТ-спільноти. Давайте подивимося на більш прості речі якісь. Наші діти з особливими потребами. Як діти з особливими потребами? Ви знаєте, пам'ятаєте, як писалося в підручники? Діти, як то там, вони правильно, щоб зацитувати, для умственно відсталих дітей. Прекрасно. Підручники для умственно... Ну, тобто, розумієте, так? Дитина відкриває книжку, вона така сама, але в неї просто є особливі потреби. Вона відкриває книжку, а в книжці написано, в підручнику, по якому вона навчається, для умственно відсталих дітей. Якщо дитина, ну, ви розумієте, так? Якщо людині 5 разів сказати, що він дурак, на 6-й раз ти спитає в дитини, хто він, він скаже, ну, навірно, дурак, ну, якщо їм 6 разів сказали, що він дурак. Ну, так само і тут. Ми не скажемо, вона буде діяти так. Розумієте, так? Тому український парламент, наприклад, він до того почав підходити поступово, ми бачимо різні проекти, які реалізовуються, спрямовані на інклюзивну освіту, да? І ми сьогодні говоримо про те, що вже ми проголосували законопроект і підтримали впровадження інклюзивних методів освіти в наш освітній простір, в тому числі в школи. І вже там з наступного навчального року багато дітей з особливими потребами зможуть навчатися в звичайних загальноосвітніх школах. І це перший крок до того, щоб суспільство, дітки стали толерантними. Звичайно. Я напомню, що обозреватель завжди підтримує такі проекти, і ми вас будемо раді всіх бачити 17-18 июня. Кураж Базар Благотворительний. Якраз організовують для таких діток, особливих просто діток. Вони дійсно особливі. Ми проводили ефір, кстати, ви можете посмотреть на ютубі. У мене вместе со мною була ведуча Света. Вона плохо видит, ой, Саша, боже, Сашенька. Вона плохо видит, но вона прекрасно розмовляє, і дівчинка просто чудо. І от приводите своїх звичайних дітей і особливих дітей. Ну, ваші діти по-любому теж особливі, всі діти особливі.
Мы вместе там встретимся, пообщаемся, и вы увидите, как на самом деле можно жить совершенно в другом мире. Да, и вот такими маленькими кроками мы ще раз будемо демонструвати, не просто демонструвати, а запроваджувати ці нові цінності, толерантності суспільства до інших дітей, до вибору інших людей. Це їх право вибору. Вони живуть своїм життям. Ніхто не має права вказувати, що людина може робити, що не може робити. Людина сама має визначатися. Я так, знаєте, в таких історіях я завжди радикально кажу, краще мене буде чоловік бити, так, але проте я буду проти там ЛГБТ браки. Класно. Це все стереотипи. Це все стереотипи, які потрібно руйнувати, треба працювати над цим. І в тому числі тут не можна обійтися без медіа. Тобто ми очікуємо на висвітлення, глобальне висвітлення в медіа проблеми сексизму, проблеми стереотипів. Бо якщо люди про це не будуть знати, вони ніколи не зрозуміють, що насправді це стереотипи, насправді це сексизм. Подивіться на нашу рекламу на сьогодні. Переважна більшість реклами, це, вибачте, публікують рекламу, там з оголеним тілом жінок і вважають, що це нормально. Ні, вибачте, чому ви не публікуєте з оголеним тілом чоловіків? Бо це не нормально. Розумієте, так? Тобто ми говоримо про те, що має бути повага до кожної людини, незалежно від її статі, незалежно від її вибору. Це її вибір, вона має приймати рішення. І взагалі, якщо ми говоримо про ліберальну країну, якщо ми говоримо про країну з ліберальними цінностями, де права людини – це найвища цінність, ми маємо говорити, що людина, вона є центром у цієї країни. А держава, вона всього-навсього така маленька порівняно з цією великою людини. Бо держава створена для того, щоб обслуговувати потреби людини. Це сервісна служба. Для того, щоб людина сама собі не писала справки, не вела реєстр, хто має ще ці справки. Створена держава. І людина сплачує податки державі для того, щоб держава забезпечила їй отримання справки, отримання освіти, отримання медичних послуг і так далі. І от коли люди це зрозуміють, почнуть дізнаватися про свої права, почнуть дізнаватися про те, що вони можуть зробити самостійно, почнуть нести добро і толерантність в суспільство, тоді країна почне змінюватися. Адже якщо навіть ми сьогодні вступимо у Євросоюз і станемо повноцінним членом Євросоюзу, ніколи в нас не буде Європи, доки люди не стануть мислити так, як мислять європейці. Ніколи не буде, знаєте, Європи і класного рівня життя, доколи що ми будемо у Фейсбуці і у інших там соцмережах обгризати і обслюнювати. Це топова тема. Веселка на арки Дружби народів. Це пряма дискримінація. Я хочу розказати про свій власний випадок з дитинства. Так склалося, як я зазнавала дискримінації через свого тата, наприклад. В мене тато, мені 29 буде, а він 27 років не бачить, взагалі не бачить. Тобто я народилася, він бачив ще 2 роки, і потім взагалі втратив зір, і от він зовсім не бачить. І я дуже добре пам'ятаю той випадок, коли я прийшла в перший клас, і мене на перший дзвоник, звичайно, привели батьки, там тато і мама, все. Ну і діти ж інші, однолітки, побачили, що тато в мене не такий, як інші. Хоча я ніколи його не сприймала як не такого. Він принципово не навчався читати Брайлем, тому що він вважав, що він нормальна, абсолютно людина, яка так, в нього є особливі потреби, він не може пересуватися самостійно містом, але він така сама людина, як інші. І він мене завжди навчав, що це вибір кожного, у кожного можуть бути вади, але всі люди однакові, в них права однакові, їх треба поважатися, цінувати, надавати їм допомогу, сприяти. Не можна ніколи, от якщо ти можеш подати руку, ти зобов'язаний це зробити, подати руку і там дати допомогу. І от я дуже добре пам'ятаю той випадок, коли я втекла з уроків, тому що під час якоїсь там перерви, це був перший чи другий клас, під час якоїсь перерви до мене підійшов хлопчик, мій однокласник, і говорить такий: «А твій папа сліпарик». І я прям стою така, і я як зараз це пам'ятаю, я стала така, і мене це настільки образило просто, що от всередині, це ж не чесно, він же такий самий, він же невинний, він же також хоче бачити, але ми не можемо нічого зробити, от не можемо, це просто несправедливо. І я забрала свій рюкзак, і навіть не взяла зовнішнього одягу, перебігла дорогу, сіла на трамвай, приїхала до тата.
Я його так міцно обняла і сказала, папа, ти у мене самий лучший. От я це пам'ятаю, як зараз. І от це настільки для мене було от, ну, емоційно, я вам чесно скажу. І після того я для себе розумію, що немає інших людей. Немає людей, у яких інші права. Немає людей, яких можна б дозволити собі там дискримінувати. Ми всі однакові. Це право кожного обирати, як він буде жити, з ким він буде жити, чим він буде займатись. Якщо він не порушує законодавство. Якщо він не порушує законодавство. Тому я вважаю, що жоден, ніхто не має права на сьогодні говорити про те, що хтось має так робити, а хтось має робити по-іншому. Ніхто нікому... Ніхто просто от на це не має права. Все, крапка. Бо це дискримінація, і це ми тоді формуємо нетолерантне суспільство. Просто. Ірінко, як завжди, ну, пролетів час швидко. Я вам дуже дякую. Я маю надію, що ви ще прийдете, і ми будемо плакати над класними якимись там історіями. Знаєте, це здорове суспільство. Я тоже вам благодарна, дорогие зрители. Пожалуйста, не переключайтесь, берегите себя, берегите друг друга и будьте толерантным, потому что только в наших силах сделать нашу страну лучшей в мире. Не переключайтесь, впереди много всего интересного.